ефірі програма про важливе. Сьогодні у нашій студії Сергій Лупак, голова Ради голів ОСББ міста Тернополя. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні тернополяни, власне, визначаються із тим, створити їм ОСББ чи залишити те чи інше обслуговуюче підприємство. Але я так розумію, тернополяни не до кінця усвідомлюють, що таке ОСББ. З цього я би хотіла почати нашу розмову. Розкажіть, власне, про обов'язки, повноваження. Будь ласка. Дивіться, я вам скажу, що в місті Тернополі мешканці міста не до кінця усвідомлені, що таке ОСББ і що вони мають право вибору до 1 липня наступного року. Тобто вже цього року, до 16-го року. Це означає, що вони мають створити або ОСББ в своєму багатоквартирному житловому будинку, або виправити управителя. Управитель буде цей самий ЖЕК, просто з іншою назвою. Тобто вихід є, або ви займаєтесь управлінням самі будинком і наводите лад, або все лишається те саме, тільки у вас зміняється одна назва. Чим краще ОСББ, тим краще, що ви самі контролюєте кошти, самі встановлюєте собі тариф, самі вивчаєте, куди кошти першочергово потрібно направляти, ціленаправлено. Наприклад, всі знають, що перед виборами у нас приватні підприємства, тобто ті самі ЖЕКи, робили накриття дашків на під'їзди. На мою думку, це лишнє витрачання коштів через те, що металопрофіль дорогий, а можна було тим самим перекрити рубероїдом, і ми би кошти зекономили, а ті кошти витратили на комунікацію. Тобто те саме трубопровід, як холодно, так і гаряче опалення. Тобто немає господаря. Робиться те, що більше в очі кидається. Що можу ще сказати такого для ОСББшників? Ми, та як громадська спілка, часто проводимо семінари. От як ми вже спілкувалися, 28 числа в нас буде семінар для представників ОСББ, де буде запрошений як представник ліфтового господарства Шулик Ліфт, один із яких обслуговує ліфтове господарство, буде представник водоканалу, бо багато мешканців і представників ОСББ не знають, наприклад, по водоканалі, що входить аварійне обслуговування, і коли аварійне обслуговування коштує кошти, а коли безкоштовно ці послуги надаються. Тобто, щоб поставити всі крапки над «і», ми це питання вивчимо. Також буде запрошений відділ земельних ресурсів. Є представники ОСББ, які оформили право власності на земельну ділянку, а є частина, що не оформила і не знає, чи варто їм оформляти, чи не варто. І всю процедуру по кроку також ми можемо почути на нашій зустрічі. Також буде запрошений на нашу зустріч представник внутрішньої служби по газовому обслуговуванню. Дехто знає, дехто не знає, що потрібно заключати договори на внутрішньобудинкове обслуговування зовнішньої мережі газового обладнання. Вони безкоштовні, він заключається цей договір на 3 роки. Також можу додати, що буде Лілія Проц, всім відома спортсменка наша тернопільська, вона запропонує організувати в багатоквартирному будинку або свято двору, або свято будинку. Тобто ОСББ – це не тільки, можна сказати, робота-робота, а деколи має бути і заохочення, і та як радість. От така сама ситуація в нас була по Довженка 6А, де мешканці організували, були і вертеп, і маланку, і дуже були всі будинки, і мешканці окружності задоволені. Ми до цього повернемося ще згодом. Назвіть різницю між обслуговуючим підприємством, до прикладу, і ОСББ. Може, повноваження чимось відрізняється? Значить, дивіться, повноваження ОСББ управляє будинком, і воно само вибирає собі ту організацію, яка буде їм надавати послуги. Приватне підприємство на даний момент, це затверджено виконавчим комітетом, в певному будинку обслуговує певне приватне підприємство. Тобто, плюс які недоліки. Приватне підприємство тариф затверджує на виконавчий комітет. На даний момент в місті 2,13 без ліфта і 2,53 з ліфтом. Можливо, пару копійок туди-сюди помиляюся. ОСББ ми самі затверджуємо тариф. В мене, наприклад, ті будинки, які веду від гривні 25 до гривні 90 без ліфта, і з ліфтом від гривні 60 до 2,35. Тобто є різниця і є можливість зекономити. В приватному підприємстві дуже великий штат працівників, ОСББ не має такого штату працівників. Тобто на цьому теж йде економія коштів. Плюс, як ми попередній раз розмовляли, що ОСББ має право розміщати кошти на депозит. Це є пасивні доходи, і згідно закону по ОСББ, якщо ті витрати внесені в статут, тобто відповідають діяльності, значить вони не оподатковуються. Приватне підприємство – платник ПДВ, а ОСББ – не платник, вона не прибуткова організація, вона звільнення. Плюс ОСББ, яке оформляє право власності на земельну ділянку, на цей рік депутатським корпусом ми звільнені від земельного податку. Приватне підприємство не може бути звільнено, в деяких можливостях може. Плюс, дехто ще не знає, є в нас ОСББ, які мають право власності на багатоквартирний житловий будинок, на цілісний комплекс. Невідомо, як вони це оформили, через те, що ОСББ не є власником,
власником. В будинку є співвласники, які мають право власності на свої квартири. А це вийшла така законодавча колізія. Тобто ОСББ як юридична особа зобов'язана оплачувати податок на нерухоме майно згідно 266 статті Податкового кодексу. Але завтра в нас відбувається сесія міської ради, і мною як депутатом теж винесено поправки, щоб нас, представників ОСББ, звільнити від податку на нерухоме майно за місця загального користування. Бо виходить дуже плачевна ситуація. Ми порівнювали, наприклад, будинки Позлуки 59, в нього загальна площа 7700, їм виходить в рік заплатити 94 тисячі. Це сума ні за що. То це про будинкова територія? Ні, це суто місця загального користування, тобто ж нерухоме майно. Але це така ситуація тільки тих представників ОСББ, які зареєстровані до 2007 року. Можливо, в ті роки була якась норма закону, що потребувала даного права власності. Зараз такого немає. Тобто ми звільнені. Ще можу сказати, зараз також ситуація незрозуміла по відшкодуванню субсидій. В місті Тернополі як ОСББ, так і приватним підприємцям, які надають послуги по утриманню будинку, не вертаються кошти від жовтня місяця. Це ситуація в більшості частини України. Мене здивувало, що Запоріжжя кошти за грудень вернули. Луцьк вернуто, Херсон вернули кошти. Також завтра буде розглянуто звернення до Кабінету міністрів, щоб невідкладно повернули нам кошти. Бо ситуація складається плачевно, наприклад, ОСББ «Освіта» 42 тисячі боргу. Мешканці мають дахову котельню, і це можливо на другий місяць їм відключити газ, можуть, їм люди будуть мерзнути. Але, кажу, ми завжди виходимо вихід, йдемо на зустріч один одному і мусимо триматися разом. А з чим пов'язана та ситуація, що не виплачують субсидії? Це не від міста залежить, це від Києва залежить. Управління соціальної політики в грудні місяці отримало всього-навсього 13 гривень на відшкодування пільг субсидій. Чим пов'язано? Зараз яка ситуація? Дуже багато мешканців звертаються за субсидіями. Попередні роки було субсидіантів 3-5 тисяч, але найбільший був поріг – це було 8 тисяч. Станом на початок січня у нас 33 тисячі субсидіантів. Це дуже значна частина. Більшість мешканців цікавить те, щоб там у будинку було чисто, так? Аби прибудинкова територія була в порядку. Чи правильно я розумію? Тепер члени ОСББ самі найматимуть те чи інше обслуговуюче підприємство, яке їх влаштовуватиме, так? І вирішуватиме ці питання. ОСББ, значить, ми маємо право оформити працівника, який буде прибирати, і також заключити угоду з тим приватним підприємством, який має техніку, наприклад, в цьому плані. Так само по управителю. Мешканці мають організувати збори, ті, що не оприділилися по ОСББ. Значить, вони організовують збори, вибирають представника, який буде підписувати договір з управителем, і цей представник буде з 1 липня має підписати договір. Просто зараз попрошу не спішити з підписанням договору через те, що не вступив в силу новий житловий кодекс, бо будуть зміни в цей житловий кодекс. А коли він вступить у дію? Перше читання пройшов, друге читання ще не пройшов. Скільки сьогодні є ОСББ? І чи збільшилася кількість за останні місяці? Значить, станом на 1 січня вже зареєстровано 366 ОСББ міста Тернополя. Це можна рахувати місто Тернопіль другий по кількості ОСББ в Україні. На першому місці нас місто Львів посідає. Місто в значні рази більше від Тернополя, і тому такий показник. Скільки будинків чи квартир можуть об'єднуватися в ОСББ? Значить, згідно нового законопроекту, якщо будинки об'єднані спільною прибудинковою територією, спільними комунікаціями, вони можуть створювати одне ОСББ. Раніше один будинок, один не ОСББ, на даний момент 2, 3, 4 можна об'єднатися і створити одну юридичну особу. Якісно буде, якщо буде така кількість велика ОСББ? Тобто це є накопичення по кількості ОСББ? Так. Це відповідальні власники, які несуть відповідальність за своє майно, за свій будинок. Бо згідно нового закону про особливості здійснення прав власності багатоквартирного будинку, все майно – це є спільна сумісна власність всіх мешканців. Тобто, якщо в будинку знаходяться кладові, колясочні, підвали – це все спільна сумісна власність. Це не є власність ЖЕКу. Це не є власність міста. Є деякі приміщення, що мають право власності, але не ті приміщення, як я сказав, це є спільна сумісна власність. Тобто комунікації – це також спільна сумісна власність мешканців. Її розділити в натурі нереально. Це, так називається образно. Мене цікавить ще наступне. От ви почали говорити про певні фінансові нюанси. Скільки, до прикладу, створивши ОСББ, мешканці однієї квартири будуть платити? І я знаю, там, по-моєму, є якийсь мінімальний, так? Значить, мешканці по ОСББ самі встановлюють собі тариф на утримання будинку, але першочергово, щоб цей тариф не був вищий, ніж тариф, встановлений в місті Тернополі, через те, що їм не будуть відшкодовуватись пільги і субсидії.
Який це тариф? В місті Тернополі, ну я якраз сказав, 2,53 і 2,13, якщо не помиляюсь. Ну, пару копійок. Тобто це з квартири за місяць чи як? За метр квадратний. Угу. В цьому плані. Бо дехто питає, скільки я буду платити за квартиру. Залежить від скільки квартири метрів. Розумієте, це нереально сказати. Козі 43 метри квадратних, однокімнатна, а козі 60 метрів, метрів. Однокімнатна квартира. Але не залежить від кількості жителів, так? Ті чи іншій квартирі, залежить. Тільки від метрів квадратних. У нас обліковуються метри. Ви почали говорити про те, що 28 січня збиратиметься Рада голів ОСББ, так? Які питання розглядатимете? Ну, так як ми вже розказували, значить, буде представник Шулик Ліфта, розкаже, що входить в технічне обслуговування, бо дехто з мешканців каже, я оплачую, а за що я оплачую, чому я маю більше оплачувати, ніж мешканці першого поверху. Як відомо, мешканці першого поверху не оплачують за обслуговування ліфта. Значить, буде відділ земельних ресурсів Тернопільської міської ради на рахунок оформлення прав власності земельної ділянки у власність. Далі буде Тернопільводоканал, про аварійне обслуговування розкаже. Буде Ліля Прозір, розкаже про проведення свято двору і свято будинку. Буде внутрішньобудинкова служба по газу. От про приємне свято двору, як часто воно відбувається серед ОСББ? Я цього року був вперше на Довженка 6А. І мені це сподобалося. Це так, як ти попав в дитинство, коли вертеп, маланка, мешканці задоволені, чай, пампушки. Це дуже було чудово. Я думаю, Леся, яка є головою ОСББ Довженка 6А, показала приклад іншим представникам ОСББ, що як з чого починати. І наостанок я би хотіла, аби ви розповіли, як створити ОСББ, як вибрати голову, які документи для цього потрібні, скільки часу. По створенню ОСББ, що скажу, ми 27-го будемо проводити числа навчальний семінар для ініціативних груп по створенню ОСББ. Хто хоче, може долучитися. Це вже в нас буде другий семінар проходити, і люди цікавляться, хочуть виправляти долю свого будинку, налагоджувати правильні кроки. Першочергово, що потрібно, щоб була ініціативна група з 3 чоловік. Не менше з 3 чоловік, щоб вони були заохочені і хотіли змінити. Організовуються збори по закону за 15 днів. Має розіслатися або рекомендований лист, або плюс оголошення, плюс під розпискою, хто не може відправити рекомендований лист. Значить, готуються на установчі збори протокол, статут. На цих установчих зборах це все обговорюється. Не обов'язково, щоб була більша частина присутня мешканців на зборах. Цей закон дозволяє, що може бути 5-10 чоловік, але далі дається 15 днів для того, щоб пройти з опитувальним листом по мешканцях і почути їхню думку в письмовому варіанті, чи вони за ОСББ, чи вони проти ОСББ. Після того, коли в нас вже готовий протокол і статут, йдеться до державного реєстратора на Київську 3А, реєструється, реєстрація безкоштовна. По новому закону, якщо не помиляюсь, той самий день запирається виписка, замовляється печатка, йдеться в податкову, здається документи, щоб оформити статус неприбуткової організації. Ну і там деякі такі нюанси, але кажу, реєстрації проблем немає. Ми допомагаємо, хто хоче ініціативні групи, кажу, надсилаю зразок статуту, зразок протоколу. Кажу, і завжди є один одному мусимо допомогти. Ну що ж, маємо завершувати. Я дякую вам за розмову і дякую, що завітали в нашу студію. Дякую. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про створення ОСББ у місті Тернопіль та, власне, обов'язки ОСББ. Це була програма про важливе. До побачення.